У Катерини на секції з тенісу тренуються донька та син. Жінка каже, аби діти могли займатися спортом, доводиться разом з іншими батьками приводити до ладу водноспортивний комплекс «Спартак» за власні гроші. Збираємо кошти з батьків, тому що треба ж якось там прибрати, хоча б там трошки десь щось полагодити. Проводились на початку червня змагання, миколаївські обласні змагання. Також було якісь там нагороди, медалі, призи, дипломи. Це ж теж все потребує якісь коштів. Відновлювати корти, стінки. Тренерка з тенісу Вікторія Щербань показує тренерську кімнату. В таких жахливих умовах ми зараз працюємо. Вже багато років очікуємо, коли нарешті з'явиться власник у цій базі, відповідальний власник, який зробить реконструкцію цієї бази, щоб вона відповідала якимось там нормальним людським стандартам. Ще один тренер Микола Гавриленко каже, до повномасштабної війни тенісом тут займалися приблизно 120 дітей. Нині їх 60. У 23-му році ми, виступаю на соревнованнях, підготовили два майстра спорту в умовах того, що у нас тут не було ніяких умов. І підготовили кілька перерозрядників. Ми цінуємо і підтримуємо те, що база працює і нам дозволяють тут працювати. Але хотілося б все-таки, щоб база працювала повноцінно. Якщо її зробити, привести в порядок, то тут можна проводити турніри високого рівня. Тобто міжнародні соревновання, всеукраїнські соревновання, чемпіонати України. Президент Федерації тенісу на візках Ігор Фінкельштейн говорить, до 2020 року тут займалися 10 людей з інвалідністю. Каже, не розуміє, чому затягується процес передачі комплексу з державної власності до спільної власності громад, сіл, селищ та міст області. У 21-му році громадськість звернулася до Зеленського з проханням передати базу в обласну комунальну власність. Володимир Олександрович нас підтримав, в результаті чого 20 січня 2022 року вийшло розпорядження КІМа о передачі ВСК «Спартак» в обласну комунальну власність. Але пан Ніколаєв заблокував виконання цього питання та оформив право власності на обласну державну адміністрацію у липні прошлого року. З дати підписання розпорядження до його скасування минуло півтора року. Голова Ради асоціації правників України юрист Владислав Зайцев каже, згідно з положенням про передачу майна в державну власність, обласна державна адміністрація мала надіслати до Фонду державного майна пропозицію про передачу комплексу. У разі погодження передачі нерухомого майна, для передачі майна із державної власності створюється комісія, яку очолює голова органу, що уповноважений керувати відповідним майном, тобто Миколаївська ОДА. А склад комісії складають члени відповідного органу, керівники структурних підрозділів. Передача майна здійснюється в місячний термін з дня прийняття рішення про передачу. Визначений законодавством механізм передачі майна із державної власності не передбачає альтернативних способів його передачі. Якби були б якісь зауваження щодо передачі комплексу, про це до обласної адміністрації надійшов би висновок від Мінекономіки. Тільки це могло би законодавчо зробити передачу тривалішою або зупинити її, говорить Зайцев. Отже, в даній ситуації Миколаївською ОДА допущено наступні порушення законодавства. Не створено комісію щодо передачі «Спартаку» у спільну власність. Не передано майно у спільну власність протягом місяця із дати прийняття рішення. Начальник управління молоді та спорту Миколаївської обласної військової адміністрації Михайло Ніколаєв говорить, змінити форму власності комплексу завадили юридичні колізії та повномасштабна війна. Я почав його вивчати, тому що було в мене дуже багато сумнівів саме з одного проблемного питання. Тому що по розпорядженню Кабінету міністрів, згідно якого нам передавали це майно, нам передали тільки споруди зверху. Земельна ділянка на той час знаходилась в юрисдикції міста. Тобто для того, щоб це було без будь-яких проблем і проблематик, це розпорядження було в 23-му році скасовано саме для того, щоб ми привели все до відповідності до законодавства, щоб земельна ділянка, яка знаходилась у юрисдикції міста, була так само в державній власності. Для того, щоб цілісний майновий комплекс був збережений, не втратив свого цільового призначення. Говорить, зміна форми власності – складний і тривалий процес. Для того, щоб змінити форму власності з державної і передати її у спільну власність територіальних громад сіл, селищних рад і міст Миколаївської області, потрібна
розпорядження Кабінету міністрів України. Тобто це також дуже великий об'єм роботи, великий об'єм документальної роботи, яким зараз на сьогодні просто, навіть якщо займатися, це буде дуже багато часу втрачено. Щоб залучати гроші на розвиток спорткомплексу з обласного бюджету, розглядають альтернативу передачі – повернутися до варіанту, який був до повномасштабної війни, передати його знову в оренду місцевій спортивній школі, яка є у спільній власності сіл, селищ та міст області. Попередній договір оренди, каже, попросили Фонд держмайна не продовжувати саме через наміри здійснити передачу комплексу у власність громад області. Тому що я ж кажу, що державна установа, як ми управління, ми не можемо там проводити ні господарську діяльність. Тобто ми контролюємо тільки збереження цієї бази, наводити там порядки і контролювати господарську діяльність. Це може робити заклад, в якому є відділення тенісу. І це є доцільним на сьогодні, тому що під час військового стану дуже багатих моментів це буде проще. Процес передачі та в оренду, він більш швидше. Чому? Тому що і він більш надійніший на сьогодні. Чому? Тому що там третьою особою буде державний фонд майна. Зараз, каже Ніколаєв, готують всю необхідну документацію для передачі комплексу в оренду спортшколі. Про конкретні терміни передачі поки сказати не може. Нагадаємо, в 2017 році на сесії обласної ради депутати прийняли рішення про надання згоди на безоплатну передачу майна з державної у власність сіл, селищ та міст області. В пояснювальній записці до проєкту рішення було вказано, що головне завдання – гарантувати подальше використання об'єкту як закладу фізичної культури і спорту, а також не допустити його приватизації. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне, новини, Миколаїв.